Розкажіть, будь ласка, про діяльність Червоного Хреста в Чернівецькій області. Які завдання перед вами стоять? Що вам вдається зробити? Ну, в нас взагалі організація дуже багатогранна. Вона охоплює велику кількість напрямків. Це медико-соціальна допомога одиноким людям похилого віку, допомога тимчасово вимушеним переселенцям, багатодітним сім'ям, залучення населення до лав донорства та її компонентів, інформаційно-пропагандистська робота, а також один з важливих напрямків діяльності організації, особливо в теперішній час, є надання населенню навичкам першої допомоги. Будь-яка людина, незалежно від віку, повинна вміти правильно, саме основне ефективно надавати першу допомогу до приїзду кваліфікованих працівників. Звичайно, під час надзвичайних ситуацій, треба надавати допомогу першу, медичну, до лікарську, ми вчимо підручними методами. Тобто, ви зрозуміли. Зрозумів. Скажіть, ви державна організація чи ви громадська організація? Ми громадська благодійна організація. З якого часу ви дієте на теренах Буковини? А ми не знаємо, чесно. Два по історії. Я вибачаюся, але взагалі товариство Червоного Хреста України буде 100 років на слідуючий рік. А на території Буковини ми... Ну, добре, в Україні 100 років, то приблизно стільки років. Стільки років на Буковині. Ми чомусь поки що не задавалися ціллю. Ми маємо на меті зараз до 100-річчя винайти в архівах всю документацію щодо створення на Буковині Червоного Хреста. Сьогодні, ну, дуже актуально, на жаль, це волонтерська діяльність. Фактично, Червоний Хрест – це перша волонтерська організація. Розкажіть, чи працюєте ви саме в напрямку допомоги в АТО, допомога, ну, ви сказали, вимушеним переселенцям, родинам загиблих? Звісно, ми допомагаємо і вимушеним переселенцям на даний момент, і родинам загиблих воїнів АТО, пораненим. Це може бути різноманітна допомога, але зазвичай вона є натуральною. Тобто, що мається на увазі? Ми допомагаємо одягом, взуттям, продуктами харчування. Є організації, які допомагають нам продуктами харчування. То роздавали вимушеним переселенцям. Напевно, найважливіше запитання – це фінансова складова. Оскільки вся ваша робота – це фінанси. Без допомоги, без якоїсь гуманітарної допомоги, ну, і ваша діяльність буде неповною. Як вдається залучати кошти, як вдається залучати гуманітарну допомогу? Це допомога з-за кордону, чи це допомога з інших регіонів України, чи це чернівчани, буковинці приносять? Всі аспекти, які ви назвали, до нас, ну, ніби підходять нам, тому що, дивіться, натуральна допомога зараз буде діяти місячним 20-го числа, місячним Червоного Хреста. Тобто це залучення населення до збору продуктів харчування, одягу, іграшок. І потім ми приходимо цей збір натуральної допомоги і роздаємо потребуючому населенню. От, або інвалідам, або сім'ям загиблих, хто найбільше потребує допомоги. Стараємося залучити всі, скажімо, давати найбільшу допомогу, розділити потрошки кожному, так от скажу. Значить, гуманітарна допомога, да, в нас є бенефіціари, які надають нам гуманітарну допомогу. І ми стараємося роздавати переселенцям. Наразі, ви бачили, проходить акції в нас по нашим районним організаціям щодо надання допомоги. Це одяг, взуття, окуляри, які ви нещодавно висвітлювали на вашій сторінці в газеті. Ми читали. Ми допомагаємо також інтернатам, територіальним центрам, медичним установам, людям похилого віку, тому що з закриттям, ви знаєте, патронажної служби немічних людей не стало менше, навпаки більше. І тому до нас приходять, телефонують,
ті люди, які обслуговувала наша патронажна служба. На жаль, люди дуже потребують на даний момент в зв'язку з економічною, складною економічною ситуацією, потребують більшої уваги, як, тому що люди похилого віку, ви самі розумієте, як вони потребують які допомоги такої медичної, соціальної, такі допомоги тим, що як вони залишаються на самоті, нема з ким поговорити, розуміти, розрадити, навіть просто з ними добрим словом обмовитися. Тому вкрай складна з цим зараз ситуація. Скажіть, сусідні організації Червоного Хреста, ви з ними взаємодієте, вони якось допомагають у вашій роботі? Так, допомагає через Національний комітет Товариства Червоного Хреста, ми структурна одиниця, а Національний комітет товариства входить в склад Міжнародного комітету Товариства Червоного Хреста. І от кадрове питання, чи вистачає людей, оскільки, сьогодні волонтерський громадський рух, він набув поширення, але чи вистачає вам, справді, людей, для надання допомоги, оскільки у нас, справді, малозабезпечених, стареньких, соціально незахищених людей, надзвичайно багато? Наразі після скорочення патронажної служби людей не вистачає, тому що обійти в нас було біля 3000 підопічних, і наразі всіх їх обійти по цілій області неможливо. Тому ті, хто до нас звертається, ми стараємося допомагати і перезванювати тим, що ми знаємо, що вони найбільш потребуються, такі люди, які лежачі, які залишилися самі. Тому в нас є і памперси, якими ми допомагаємо їм. Піти по-людськи з ними порозмовляти. Скільки взагалі людей звертається до вас? Або скільком людям ви надаєте допомогу? Це вимірюється сотнями, тисячами людей. Тисячами, напевно. Наприклад, вчора було чоловік у нас за день 10, як не більше. Це люди, які просто приходять до вас з якимись питаннями, з якимись своїми проблемами? З проблемами і по допомогу. З чим найчастіше звертаються? Чого не вистачає людям? Матеріальне? Ви знаєте, я вам скажу, звісно, всім не вистачає матеріального забезпечення, тому що час такий. Але ж ми стараємося допомогти. Наприклад, багатьом не вистачає фінансової підтримки для того, щоб купити памперси, для того, щоб купити одяг, взуття, постільну білизну, на ту ж саму ковдру. Просто елементарно. Буває таке, що приходять, просять купити хліб, цукор. Ми йдемо, купляємо. Тобто по-різному буває. Кожна людина своїми проблемами, своїми потребами. Можливо бути таке, що людина приходить по одну річ, а отримує набагато більше. Тобто різні. Є лежачі люди, які потребують кожноденного ходу, у яких є пролежні. У нас є протипролежні круги. І за цим приходять, і за ліжками, там, де лежать функційними. Різноманітні. Наша улюблена, так, безхатченки. Це окремо, я хотів запитати про безхатченки. Так, вони приходять зараз зимою, коли було дуже-дуже холодно, то вони приходили до нас, безхатченки приходили до нас по одяг, по гарячу воду і по продукти. Ми їх, кормили тут. Вони ніде не йшли, вони тут грілися. Так, по одіялам. І так вони періодично, не ходять там по пару чоловік, вони по одному дуже рідко ходять, заходять до нас їх багато зразу. Нещодавно був один безхатченко, привів ще одного, приходять їх надзвичайно багато. Чи стає їх більше? Не можу вам сказати, думаю, що так. Тому що звертаються до нас, ви знаєте, навіть якщо людина має житло, то у них не вистачає продуктів, не вистачає одягу, бо холодно, тому що опалення немає. Приходять, відігріваються, поп'ють чай, поговорять і
Ідуть, ніхто з них, ми їм пропонували свою допомогу щодо влаштування їх на ніч, не відмовляються. Чому? Я знаю, по-різному, ніхто не пояснює причини. З них ночувати їде. Одним з напрямків діяльності Товариства Червоного Хреста України є служба розшуку. Дана служба існує з 92-го року, вона являється безкоштовною. Це розшук. Люди можуть звертатися до Червоного Хреста по розшуку, якщо зв'язок втрачений під час Другої світової війни. Це пошук документів, втрачених документів, також які зв'язані з Другою світовою війною. Можливо, люди були вивезені примусово за кордон. Також розшук зв'язаний з міграційними процесами. Зараз така ситуація, яка склалася в Україні, так, і дуже багато людей розшукують своїх рідних в Луганській, Донецькій області. Тому, користуючись нагодою, я б хотіла сказати, що громадяни, краяни можуть звертатися до обласної організації задля консультації та в разі можливості допомогти, ми, звичайно, оформимо заявку і будемо намагатися розшукати рідну та близьку людину. Розкажіть, кого ви знайшли? Ну, в нас, на жаль, дуже, от саме в Чернівецькій області, на жаль, дуже мало краян, буковинців звертається саме до розшуку. Хоча ми стараємося інформувати населення, ми постійно виставляємо інформацію на сайтах, друкуємося в газетах, виступаємо на телебаченні і стараємося наголошувати, що є така в нас функція, що ми можемо допомогти в розшуку, але якось мала кількість людей звертається до нас саме в цьому напрямку. Можливо, це якось інформаційно нам краще, більше працювати над цим питанням. Не знаю. Ну, а по Україні, то на загал досить гарний відсоток і багато людей знаходиться. А також одним з напрямків от саме розшуку є розшук військових поховань за кордоном. Також служба розшуку Червоного Хреста, вони формують відповідні заявки, документи, направляють запити в ту країну, де розшукується дане військове поховання. І відповідно, якщо воно підтверджується, надається людині довідка, що дійсно такий-то, там похований.